Вітаю, друзі! Сьогодні 10 червня 2022 року. І неперевершена піонія She's My Star. Вже деякі квіточки відцвітають. В цьому році вони не досить такі крупні, як вони є, тому що кущик після поділу. Але квіти надзвичайно ніжні і гарні. Подивіться, яка це краса. Бутончики ще є. Ось така краса, друзі, She's My Star.